Всім привіт! Тішить, що тему блекаутів вже розкрито, питань майже не лишилось. Дуже добре, що в нас люди вже майже всі підготовлені, або хтось в процесі готується. Це означає, що коли блекаути настануть, ми будемо готові і пройдемо це без зайвих хвилювань. І тому ми можемо продовжувати практичну складову. І сьогодні ми розберемо, як самостійно зібрати LiFePO4 батарею на прикладі 24 вольтної батареї, але за аналогією збирається будь-яка і 12 вольтова, і 48 вольтова батарея. Я покажу все, що нам потрібно придбати, які інструменти нам потрібні і який порядок дій. І це допоможе зекономити на прикладі 24 вольтової батареї 5000 гривень. І це суттєво допоможе пережити блекаут. Поїхали розбиратись, що нам потрібно. Починаємо. Спочатку показую, що нам знадобиться. Я вже показував. Придбав на AliExpress отакий корпус. З корпусом йшов ось такий вольтметр. Battery Capacity Voltage. Його треба налаштовувати. Отакі ручки були. І два ось таких болта. Далі. BMS далі. Ось така на 200 А. Її з головою достатньо для такої батареї. Як її підключати в комплекті, є схема, все зрозуміло. В принципі, і будь-хто може це зробити. Комірки. Це два ящика комірок. В кожному ящику йде по 4 комірки. Комірки Hithium. 280 Ах. Це бюджетний бренд, дешевші за EVE, але я їх вже використовував неодноразово і вони дуже добре себе показали. Завжди, скільки я їх використовував, в них завжди є запас по ємності. Тобто беру завжди більше, ніж 280 Ах з них. З батареями йшли в комплекті ось такі шинки. Нам їх для зборки потрібно 6 штук. Також такі гайки були. Їх потрібно 12 штук. Залишились отакі дві зайві шинки і 6 зайвих гайок. Тобто їх можна десь використати в господарстві. Наприклад, для запаралелювання батарей можна використати. Це відкладаємо зайве. Зайве чи запасне. Далі. З BMS в комплекті йде ось такий Bluetooth. Раджу брати з Bluetooth. Не набагато дорожче, але дуже зручно мати мобільний додаток. Можна підключитись, подивитись, що з батареєю, налаштувати її. Ось така шинка. Це BMS. Власне. Підключається один кінець до BMS. Інші кінці розставляються по оцій схемі, по комірках. Тут нам на кожному кінці додатково треба обтиснути ось такі клеми. Їх я придбав окремо. Ось вони. На 8. Тобто, щоб вони підходили от сюди. Також два температурних датчика. Тобто посередині вони будуть розведені ось так. Вставляються між батареями. І підключаються теж до BMS. І найцікавіше
Це RS485 або ж Ken. От. Так. Також з БМС йшли отакі два проводи довгі. З одного кінця в них є вже клеми, з іншого залишили для обрізки. І один з дописувачів мені писав, що мав бути в комплекті ще третій короткий провід. В мене чомусь його не було. Думаю, що я зможу з одного з цих відрізати шматочок і мені вистачить. Це вже покажу, як буду монтувати. Далі, оцей RJ45. Тобто мені потрібна мамка, куди він буде вставлятись. Тобто її треба ще зробити отвір і вивести в батареї, щоб можна було підключати. Додатково, ось це я докупив текстолітові листки ось такі. Вони обов'язково потрібні для того, щоб розмістити їх між комірками. І також потрібен двосторонній скотч. За допомогою скотча ми клеїмо смужки між комірками і вставляємо отакий листок. Таким чином ми набираємо, от бачите, ось тут видно, не вистачає. Оцей простір ми маємо набрати між комірками і вони спресуються. І таким чином, за допомогою цього скотча, між комірками буде невеличкий простір, щоб вони самоохолоджувались. І так, за допомогою цього в цей простір буде вставлятись температурні датчики. Також, звісно, потрібні наконечники ось такі. От. Так, 6х25. Кембрики. Запобіжник обов'язково потрібен. В мене на 250 ампер. Він може бути простіший, не такий наворочений, але він має бути всередині батареї, ставиться запобіжник. І потрібен також деякий інструмент. Потрібен обтискач отих самих клем. Покажу, як це працює. Звичайні кусачки, щоб перекусити провода. І, звісно, паяльник, щоб все це запаяти. Також потрібен динамометричний ключ. Ось такий ключ. Сінкрайдер. І головка на 10. Ключ потрібен для того, щоб закручувати ось ті гайки на комірки. Для чого потрібен динамометричний? Тому що в цих комірках і в будь-яких інших LivePO4 під кожен розмір болта є своя специфікація, своє зусилля. І конкретно цей М8, він крутиться із зусиллям 6 ньютонів на метр. Виставляємо це. Ось 6 в нас. В 0 виставили. Все. Для чого це потрібно? Тому що їх треба скрутити якомога щільніше, тому що через них буде йти струм через ці шинки. Але в жодному разі не перекрутити, щоб не зірвати шпильку з комірки, інакше комірка буде зіпсована. Тому бажано мати такий динамометричний ключ. Якщо немає, можна обійтись звичайним і тягти з помірним зусиллям, не перестаратись. Так, все окреслив. Все це можна придбати в
в вашому магазинчику за рогом. В кого магазинчик далеко, доставка може коштувати дорого. Я залишу всі посилання на AliExpress. Там доставка безкоштовна, можете замовити собі, чого вам не вистачає, або все разом. І зараз будемо приступати до роботи. Тепер починаю збирати. Значить, все по інструкції. Беру БМС і дивлюсь. P-, P-, B-, B-. Таким чином, БМС B- я маю підключити до крайнього мінусу тієї батареї. P- до мінусової клеми на корпусі. Далі всі батареї з'єднані послідовно між собою. І крайній плюс підключаю теж до корпуса. Ось. Мені головне тепер розмістити банки правильно, тому що їх можна розмістити так або ж перевернуто. І мені треба розмістити так, щоб моїх проводів вистачило дотягнутися до БМС. Я виставляю таким чином. Оце в мене крайній плюс, він одразу піде на плюс на корпусі. Далі з'єднані шинками. Ось так. І ось мій мінус. БМС буде стояти ось так на корпусі збоку. І відповідно цього мінуса мені вистачить до БМС. І з БМС до мінусу сюди. От таким чином мені вистачає проводів. Значить, починаю з того, що я збираю все докупи, а потім все разом буду вставляти в корпус. Роблю я це наступним чином. Беру першу банку, кладу її. Беру скотч. Бажано мати вузький скотч, так як в мене широкий. Я буду використовувати широкий. Потрібна смужка на 2/3 батареї. Відрізаю. Роблю це на око, нічого не приміряю, це не критично. Розрізаю на 2. І наклеюю. З одного боку і з іншого. Знімаю. Наклею текстолітову пластинку. Знову беру скотч. Так само відрізаю смужку. Тепер беру наступну банку і роблю це все в
такій же послідовності, як я їх розставив, щоб нічого не переплутати. Інакше потім доведеться розбирати. І повторюю процедуру, поки не зберу всі банки. Після того, як я зібрав цю батарею, приміряв її, що вона щільно входить по ширині, тепер я маю змонтувати всю проводку, тому що комірки мають лягати на бік, тобто оцими клеммами до стінки, і потім там буде небагато місця, щоб це все крутити і підключати. Тому монтую. Починаю з проводів. Але для початку покажу пару комірок, як вони виглядають на вольтметрі. Значить, дивіться. – 3,26 вольта. 3,26. 3,26. 3,26. Вольтаж однаковий. Так. Тепер беремо провода. Оце у нас плюс, це мінус. Одразу я вже змонтував, покажу ось мій запобіжник. Я на нього вдягнув два провода. Коротший і довший. В комплекті мають йти, нагадаю, два таких довгих провода. Ось він. І один короткий. В мене не було чомусь короткого. Але якщо ставити запобіжник, то потрібен ще один короткий. Тобто має бути 4 провода. Враховуйте це. Запобіжник рекомендую ставити, тому що якщо щось станеться з БМС, наприклад, вона заклинить чи згорить, і у вас станеться замикання, ваша батарея просто може вибухнути. І ви побачите той самий ефект отих батарей роздутих, які, ой, я що ж я наробив. Тому я завжди ставлю запобіжник, ставлю 250 А. Чогось з головою достатньо. Значить, запобіжник я прикручую на плюс. І одразу ставлю
Мабуть, почну саме з них. Розкидаю БМС шину. Тобто робиться це по схемі. По ось цій. Схема доволі зрозуміла. От, чорний провід це мінус. Відповідно на крайній мінус. І далі по черзі йдемо. Між наступним плюсом і мінусом. Одразу накриваю шинками. Так, наступний. І останній крайній на плюс. Поки що тільки наживляю. Тут у нас на мінус. Тепер впорядковую ці провода, щоб вони більш-менш були охайні. Наживляю гайок. Так, тепер впорядковую проводки. Для цього використовую нарізані клейкі стрічки.
Так, мені краще вивести. Всі проводи під цією шиною. Тепер датчик температури. Ставлю між двома батареями по центру. Або, якщо є можливість, розводжу далі, але не знаю, чи вистачить його тоді. Тому ставлю по центру. Тут все, тепер затягую, нагадую, затягувати треба динамометричним ключем з силою 6 ньютонів на метр.
Перш ніж погрузити в корпус, перевіряю, чи є контакт. Вмикаю вольтметр DC і заміряю струм. Так, як бачимо, 26,1 вольт. Це означає, що все скручено правильно. Тепер вставляємо в батарею. Значить, ось таким чином. Так, тепер її треба підняти. Значить, навпаки перевертаю на себе. Ось так. І спочатку максимально глибоко вдягаю корпус. А тепер перевертаю. Є. Ось так. Тут в мене наклеєний був скотч місцями трохи там знизу, щоб воно все щільно сиділо і нікуди не ворушилося. Ось така картина ми маємо. Тобто, як бачите, можна підлізти, підкрутити щось, але це буде дуже незручно. Додаю текстоліту, хоча це не обов'язково. Тепер монтую запобіжник. Значить, дивлюсь, де що в мене буде. Так, отут треба змістити. І от тепер це вже не так просто зробити. Мені потрібен ключик на 10.
Ось так я опустив клемму вниз, щоб вона не заважала клеммі на корпусі, яка опуститься сюди. Ось. Тепер я можу замонтувати запобіжник десь тут. Цього буде цілком достатньо. Так, потрібен ще скотч. Тепер монтую БМС-ку. Мені треба, щоб оце вихід мінус доставав сюди, до Б. Можливо, ось таким чином. Так, ага, тоді це і не буду діставати. Значить, ось так. Мінус. Да. І тоді, щоб цей мінус діставав звідси до клемми. Ну, в принципі, дістаю. Тоді датчик температури в NTC-A не дістає. Можливо, його можна підключити в NTC-B. Подивимось. NTC-A, NTC-B. Думаю, що буде працювати так само. Так. Прикручуємо клемму.
І тепер мінус. Ось так. Готово. І тепер підключаємо Bluetooth до UART. Також садимо його на скотч. Так. І тепер RS 485. Є. Так. Довелося допаяти 3 проводка, тому що не діставало до того місця, де я зробив отвір. Ось приблизно так це буде виглядати. Підключаємо. Є. Тепер індикатор заряду та вольтажу. Цей індикатор призначений спеціально для тієї батареї літій-залізофосфатної 24 вольтової. Він не має налаштувань, тому в нього лише одна кнопочка: вимкнути та вимкнути. Підключаю його з цього боку. Підключаю плюсову пліву.
Підключаємо мінусову клему. Дивимось на індикатор. Показує 4 вольти з якогось переляку. Зараз будемо перевіряти. — 26 вольт. А от на виході з БМС нічого немає. — 4 вольти. Спробуємо відключити. Ось так. І тепер перевіримо вольтаж тут. Це в нас мінус, це в нас плюс. Бачимо, бачите, є 26. — 22, 19, 16, 13, 9, 6, 3. Повертаємо на місце. І спробуємо ще раз. — 5 вольт. Спробуємо підключитись до БМС. Так, ось воно.
Припускаю, що причина в датчиках температури. Все-таки треба в NTCA підключати, а не в B. Тому що, бачите, показує мінус 40, мінус 40. І через це температура low, тобто низька температура. І BMS не вмикається. Ось причина. Переключаю датчик. Назад все підключаю і спробуємо знову. Так. Виколупав я датчик, це було непросто. Не хотілося все розбирати і діставати, тому важливо одразу все приміряти, все прикрутити, перш ніж погружати ці комірки туди всередину. Тепер знаємо, що обов'язково має бути в NTCA. Є. Тепер міряємо. Все ще 5 вольт. Подивимось, що тут у нас. Так, датчики температури запрацювали. Фаультів більше немає. По ідеї має працювати. Так, встановимо налаштування йому одразу. Це характеристика в нас capacity 280 Ах сет. Пароль стандартний 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще раз тиснемо сет. Є. Так. В принципі, можна налаштовувати. От Communication Method це RS485. Можна обрати і CAN. Так само є різні протоколи. DE навіть є. Спробуємо перезагрузити його. Restart. Set yes. Тепер пробуємо. Так, бачимо, я вже бачу. Ось дивіться, загорівся наш вольтметр. Тож, в принципі, все, можна вже і не міряти. Все запрацювало, тепер залишилось останній штрих. Це вставити вольтметр на місце. Підключити його. І тепер вдягти кришку так, щоб не перетиснути ніяких проводів, щоб не було сюрпризів. Лягає ніби як все доволі непогано. Ось так. Щось все-таки там не хоче. Спробую завернути. Так.
Тепер все сіло. На цьому все. Ось і зібрав цю 24 вольтову батарею. Зайняло це в мене трохи більше ніж півдня. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку самозбірку. Чи варте воно? Ну, на мою думку, варте, але не знаю, от як ви думаєте, цікаво. І обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, бо потім будемо тестувати цю батарею разом з інвертором. Протестуємо, як вона підконектиться по цьому дата-порту. Ну і будемо рухатись далі. Ще далі буду показувати про панелі і оптимізатори. А зараз всім пока!